Майже 500 жителів Дніпропетровщини вже вакцинувалися від COVID-19. Це дані на сьогоднішній ранок. Поки що щеплять виключно медиків, інші можуть записатися в чергу. Ін'єкції вже зробили деяким медпрацівникам дніпровських, криворізьких та павлоградських лікарень. Сьогодні вакцинувала лікарів та медичних сестер обласної лікарні Мечникова. Тему продовжить наша Вікторія Журавель. Заповнити анкету та пройти короткий медогляд – це все, що потрібно для вакцинації від коронавірусної інфекції. Пацієнтам вимірюють тиск, температуру та опитують щодо алергії. Потім роблять ін'єкцію. На все про все – кілька хвилин. Я вас поздравляю. Жду вас через місяць на вакцинацію. Після щеплення пацієнтам радять з півгодини відпочити. Так перестраховуються на випадок можливих побічних дій. Дотрималася рекомендації і медсестра Ірина. Втім, зауважує, почувається добре. Це звичайна вакцинація, як і завжди, як і щорічна вакцинація від грипу, як і вакцинація від інших захворювань. Легко перенесла щеплення і пані Оксана. Жінка також працює медичною сестрою в одному з відділень Мечки. Каже, чимало її колег відмовилися від вакцинації, бояться побічних дій. Втім, Оксана налаштована позитивно. Я розмовляла з людьми, тобто 30 чоловік, які вакцинувалися, там у 3-4 тільки була температура і все. А так все перенесли, все нормально. Тому я думаю, що все буде добре. 90 медиків за кілька годин. Стільки мечниківців вакцинували в перший день. Ще майже 200 працівників лікарні планують зробити щеплення пізніше, бо нещодавно перехворіли на ковід. Їх вакцинуватимуть не раніше, ніж за півроку. На сьогодні дали згоду близько 100, але за сьогодні ми вакцинуємо 90 із-за того, що під час обстеження виявлені деякі протипоказання. Або ще термін не настав після хвороби, або у людини виникла температура, або якісь показники аналізів обмежують. Поки щеплення від корони роблять переважно медикам, які працюють з ковідними хворими. Решта охочих зараз стають в чергу. Записалися на чіпування. Так жартома дніпрянки Тетяна розповідає про власне бажання зробити вакцинацію. Дівчина подала заявку ще 1 березня, тобто в перший день, коли з'явилась можливість записатися онлайн. Вона заповнила анкету на сайті «Дія». Все це, каже, зайняло десь 4 хвилини. Тепер чекає запрошення на щеплення. У меня не было никаких опасений, потому что я хочу, чтобы это все поскорее закончилось. Я, в принципе, читаю исследования и на англоязычных сайтах, и у меня есть доверие к этой вакцине, пусть как бы и индийская, но я думаю, что с ней все в порядке. И более того, еще на самом деле непонятно, какая вакцина дойдет до нас, потому что я не вхожу ни в какую приоритетную группу, и Украина подписала контракты на множество вакцин. Загалом по Україні в перший день реєстрації на вакцинацію стали в чергу майже 44 тисячі людей. Записатися можна у застосунку «Дія» та на їхньому порталі, а також за допомогою Всеукраїнського контакт-центру МОЗ. Вікторія Журавель, Олександр Вернигоров, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».